Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 січня. Сьогодні у випуску. Святий Йордан. Зі снігом, великою кількістю правоохоронців та без заворушень. У Сумах відзначили водохреще. У Сумах після капітального ремонту відкрили спортивну залу в обласній ДЮСШ і басейн у дитсадку. Щепкінці готуються до прем'єри. У суботу на малій сцені нова вистава «Відключені». Зі снігом, великою кількістю правоохоронців та без заворушень. Так у Сумах відзначили водохреще. Це одне з найбільших свят у християнстві. І саме воно завершує різдвяний цикл. Із сумчанами, які дотримуються традицій і не бояться крижаних вражень, спілкувалася наша знімальна група. Зі Святим Йорданом. Так, 19 січня вітають один одного православні греко-католики всього світу. Безгрішний Ісус хрестився в річці Йордан і на згадку про цю подію щороку занурюються в ополонку сумчани. Люди вірять у цілющі властивості води, а церква називає її символом присутності благодаті Божої у нашому житті. Аби на водохреще було безпечно, вздовж берега чатують люди у формі. Понад півсотні правоохоронців та кілька водолазів. В прошлом году спасали тут. Отдых тоже ж купались люди, выхватывали из воды. Ну, видать, то ли сердечко что-то вызывали, скорую помощь. А в этом году не было, да? Ну, пока еще Бог миловал. Пускай люди, как говорится, отдыхают и получают заряд бодрости, настроение прекрасного. Не лише одним гарним настроєм із сумчанами готові ділитися підприємці. У святкове меню деякі з них вирішили додати грузинських ноток. Є замечательний суп харчо, в міру остренький, з кавказським колоритом. Замечательний шашличок, перепелочки і рибка, картошка. І хороше настроєння. Добро пожаловать всіх. Да, всіх предупреждаємо, очень вкусно. Поруч із кулінарними – ядки інформаційні. Агітація на службу за контрактом Національної гвардії України. Поки одні агітують та охороняють спокій, інші наважуються зайти до купелі. Для більшості це незвичайна данина моді. Сумчани діляться першими враженнями від занурення. Класний! Ти все дрожить. Отлична емоція просто. Ну, всім советую, всім рекомендую. А що чувствуєте взагалі? Холодно. Що чувствую? Ну, це треба спробувати, щоб почувствувати, тому що ну, не об'ясниш. Ну, такой адреналин. Очень классное ощущение. Я уже не первый год. Следующие, сколько там, десятилетия. Сколько смогу, столько буду ходить. Да более чем куча таких хочу довше прожить. Чтобы внуков на ноги поставить и правнучку. Сколько вам років? 69. Я ще молодой, да. Ті, хто у воду ні ногою, сміливців підтримують морально. Прийшли на праздник, прийшли посмотреть, як люди купаються, сильні духом. Ми не такі. Желаю всім людям, самое главное, крепкого здоров'я. Все остальное приложиться или купим за деньги. І дай Боже побольше денег. Я хочу искренне от всей души поздравить всех жителей Сумщины с этим светлым праздником, пожелать всем мира, добра, благополучия, крепкого здоровья и, конечно же, Божьей благодати. И я надеюсь, что все-таки на нашу землю, на Украину придет мир. Как писал апостол Павел в своих посланиях, любовь долготерпит, любовь не превозносится. Давайте любить друг друга, давайте терпеть, примиримся в конце концов друг с другом и будем дальше жить и строить нашу страну и наших детей. Небесна канцелярія вирішила зробити сумчанам свій подарунок на свято. Хрещенський сніг став його справжньою окрасою. Такими ж білими і чистими, сподіваються віряни, будуть і наші думки. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Скупатись у крижаній воді у цей день віряни вважають за обов'язок. Адже впевнені, саме сьогодні освячена вода творить справжні дива. Підтримати сумських християн вирішив і міський голова. Хрещення Господнє – третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Вода в цей день цілюща, переконані християни. Тож біля ополонок збираються і дорослі, і малі. Люди вірять, якщо скупатись у цей день, очиститься і тіло, і душа. Он, товариш, мене к этому делу приобщив. Не знаю, захотілося спитати, що таке, що не було вчора, не буде завтра. Так що отличне состояние, отличне настроєння. Я вже 18 років купаюсь, то відчуття тішу були в тому році. Ну, головне – духовно настроїтися на це свято і духовно бути готовим до цього. Це очищення буде душі.
Освячену на водохреща воду вважають спасінням від багатьох недуг. Її дають пити хворим, нею освячують храми і домівки. Така вода не псується і може зберігатися довгий час. Я думаю, що це все ж є яка-то в нас там потусвітня сила, правильно? Я думаю, що так воно повинно бути, тому що хрещенська вода, вона є найкращою водою. Я думаю, і всім можу посовітувати, що ходіть, приймайте, але прежде чим лізти туди, треба закалятися. Відчуття просто передати неможливо. Можливо тільки зняти пінжачок, залізти в прорубь і все буде добре. Роберт приїхав до Сум із сусідньої Польщі. Про таку традицію чув давно, та занурюватися в ополонку не доводилось ніколи. А коли дружина захотіла зайти до Йордані, вирішив її підтримати. Хоча, зізнається, суть традиції, як римо-католик, не надто розуміє. Ну що, прийшов перший раз, покупався. Ну, холодненько. А ви знаєте, для чого? Ну, почти. Давно рішалась. То діти, то беременна, то кормяще. Тепер рішилась. Він теж збирався багато разів. І сьогодні рішились всі місця. А не плануєте, може, майбутньому діток так привчати? Обов'язково. Він хотів, але я боюсь, поки не знаю. Посмотрю, як я відреагую на це купання, а потім в цьому році, може, спробуємо, так? Охочих пірнути у холодну воду чимало, проте глядачів ще більше. Ну, ми прийшли з нашим хрещеним, він нас купався, привітати всіх зі святом, побажати всім здоров'я, подивитися, як всі окуналися. А ви ніколи не пробували? Ні, мені. Вона тільки хрещений. Холодно. Міський голова втретє у житті морозів не побоявся. Занурюватись на водохреще для нього вже традиція. Вода як треба. За місто, за громаду, за людей, за батьківщину. Хотів би, знаєте, сказати, що я думаю, що якщо хтось хоче пірнати, і хтось хоче купатися на водохреще, то на водохреще, то будьте готові морально, будьте готові духовно. Вірте в Бога, вірте в свою країну, вірте в людей, вірте самих в себе. Я думаю, що все буде гаразд. Я думаю, що саме на такі свята об'єднуються люди з гарними настроями, з гарними почуттями. Я сьогодні впірнав за наше місто, за наших людей. Я бажаю всім здоров'я і хочу, щоб у нас все було добре. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. З йорданської купелі до святкового частування. У Степанівській об'єднаній територіальній громаді на свято водохреща керівництво місцевого агропідприємства «Хлібодар» і сільська рада влаштували для людей народні гуляння. У Степанівці крижано-йорданську купіль у формі хреста облаштували на глинянському ставку. Це місцева природна пам'ятка, і сюди на водохреща жителі Степанівки збираються другий рік поспіль. Очільник понад 7-тисячної Степанівської громади, створеної торік, говорить, гуртувати жителів села слід не лише спільною працею на розвиток, а й підтримкою духовних традицій. Я хочу, по-перше, подякувати тій організації, нашій громадській організації рибаків Степанівська, як вони себе називають, які сьогодні зранку приготували це чудове місце. Багато наших степанян прийшли сьогодні освятити воду, а також покупатися в свяченій воді. Люди вірять в майбутнє, люди вірять на те, що громада має перспективу на потужний розвиток. Люди з настроєм, з гарним таким почуттям свята прийшли сьогодні до нас, сьогодні на цей берег цього водойми. Святковий водохресний молебень отець Олександр, настоятель місцевого Степанівського храму Георгія Побідоносця, проводить для вірян серед снігової заметілі. Наскільки урочистий цей день і святковий, що ми от таким, мабуть, відсотків 30 села нашого Степанівки, і ще люди будуть підходити. І дуже приємно, що наші керівники, керівник ОТГ Володимир Олександрович і керівник агропідприємства Карпенко Сергій Михайлович теж присутні на святі. Вони є організаторами цього свята, і ми дуже задоволені. Тож всім гарного настрою, чудового дня, купання і, звичайно, рік, що пройшов успішно, всіх із святом водохреща. «Прийди, Отче, святи воду сію». Священник читає молитви над водою і тричі опускає в ополонку срібний хрест. О Йордоне, крещающийся Тебе, Господи, возлюби многотя сына минуя, и дух, видя голубение, и для того же словесе утверждение. Далі освячення води, яку принесли із собою віряни. Радість є,
святковість якась. Погода в цей день завжди така морозна. Ну, зараз сніг, але не завжди він є. А купатись будете в Йорданській купелі? Так, сьогодні вперше. І ось перший сміливець вже ламає кригу у водохресній ополонці. Христос ся хрещає у річці Йордані. 19 січня – День хрещення Господнього. Як говорить нам Святе Письмо, більше 2000 років тому Іоанн Предтеча охрестив 30-річного Ісуса Христа у річці Йордан. Говорять, що цього дня вода від півночі до півночі набуває цілющих властивостей. І саме тому сьогодні у всіх церквах і у всіх водоймах святять воду. А люди з задоволенням пірнають у хрещенську купіль, незважаючи на погоду. Ти вперше будеш купатися сьогодні? Да. А чого таке рішення прийняла? Не знаю. Раніше хотіла, але боялася. Зараз вирішила спробувати. І сина, і ще разок на Святого Духа. Давай. Давай. Не бойся, дойдеш. Давай. Давай. У черзі відчайдухів і керівник місцевого агропідприємства Сергій Карпенко. Говорить, 12 останніх років водохресне купання – непорушна родинна традиція. Получаем заряд бодрости на целый год. Крещенская вода, она помогала во все века нашим людям вести здоровый образ жизни и также работать на благо нашей Украины. Після купання – щедре частування. Керівник агропідприємства запросив жителів Степанівки до спільного столу. Здесь работают наши люди, предприятие наше «Хлебодар» арендует здесь земли. Мы здесь заботимся о людях, угощаем их пирожками, чаем, шашлыками, украинским салом. Все, что есть у нас все натуральное. Хотел бы, чтобы сегодняшний праздник был светлый для всех наших людей. По вере, что если сегодня будет снег, будет и урожай. А будет и урожай, Украина будет с хлебом, будет достаток в наших семьях. Друга назва свята водохреща – Богоявлення. Під час хрещення на Ісуса з небес зійшов Святий Дух у вигляді голуба. Тому православні та греко-католики вважають, що свято хрещення засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже від цього дня за християнським вченням і пішло триєдинство – Бог Отець у голосі, Син Божий у плоті і Дух Святий у вигляді голуба. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Свято водохреща для дитячого садочку «Золотий півник» – подвійне. Тут відкрили сучасний та зручний басейн. На його капітальний ремонт пішов рік. Сьогодні міський голова особисто інспектує якість виконаних робіт. Діти з нетерпінням чекають моменту, щоб зануритися у теплу водичку. Зізнаються, хочуть стати справжніми плавцями і готові для цього старанно вчитися. Я люблю плавати, мені 5 років. Я буду сюди часто ходити. Я ще поки вчуся. Мене мама буде вчити, як плавати. Разом із дітьми радіють дорослі. Директор садочку говорить, басейн завжди був гордістю навчального закладу. Малеча тут займалася як з вихователями, так і з батьками. У нас єдиний, мабуть, був працюючий стаціонарний басейн, але у січні 2017 року він дав тріщину. Ми звернулися до міського голови, до управління капітального будівництва, підключили, звичайно, батьків, і ось сьогодні ми отримали такий результат. Обіліємося, щоб дати хворіти і вирізати басейн. На святі присутній міський голова. Він особисто перевіряє якість виконаних робіт. Дуже гарно. Ми планували саме встигнути до такого гарного свята, щоб діточки могли займатися в басейні, щоб мали такі умови. Ми перевірили якість, подивилися, витяжки замінені, все відповідає тим вимогам будівельним, які і планувалися. Це дуже все добре. Я всіх вітаю зі святом. І я думаю, що виконано головне завдання, щоб побудувати гарні умови в садочку для дітей. Вартість робіт – 1 300 000 гривень. В мерії зазначають, коштів не економили, бо для дітей все має бути найкращим. А у найближчих планах – ще один басейн. Я можу гарантовано на 100% сказати, що в цьому році ми зробимо точно такий ремонт, а може і кращий, в дитсадку «Сонечко» на Заливній. Тому наш самий такий густонаселений мікрорайон, там, де найбільше дітей, отримає також такий сучасний, якісний басейн, і ми рухаємося далі.
Розвиток дошкільної освіти стане одним із головних пріоритетів цього року, наголошують посадовці. У Сумах почнуть будувати два нових садка. Ще у двох мають з'явитися басейни. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Свято для спортивної спільноти Сумщини. Будівлю обласної дитячо-юнацької спортшколи і залу, у якій займаються діти, капітально відремонтували. На це витратили більше 6 мільйонів гривень. У 2018 році кошти виділятимуть ще на облаштування території біля школи і добудову другого поверху. Подарунок до 70-річчя і друге народження. Саме так тут називають капітальні зміни. Історія розвитку ДЮСШ на Сумщині розпочинається саме з обласної школи. Перші групи вихованців з'явилися в ній в 1947 році. За 30 років була зведена будівля. Відтоді це її перший капітальний ремонт. Утеплення фасаду, утеплення криші, заміна системи отоплення, заміна пола. Ви бачите, пол великолепний, з ясеня зроблений. Для ігровиків пол висококласний, можна сказати. Отремонтовані кабінети, вентиляційна система, роздівалки, душові, кабінети. Ну, можна говорити тільки спасибо, спасибо, спасибо. В принципі, це найкращий ігровий зал в Сумській області. В обласній ДЮСШ культивуються 7 видів спорту. 6 олімпійських – пляжний волейбол, легка атлетика, бокс, велоспорт, вільна боротьба, хокей на траві і один неолімпійський – панкратіон. Родина обласної школи велика і дружня. 384 спортсмени, 28 тренерів, 6 з яких мають почесне звання «заслужений». Всі вони неабияк радіють змінам. Дуже подобалося. Хороші цвіта і пол хороший. Раніше був дуже плохий пол, був, не знаю, з якихось резинових кусків, обої вже, не обої, а краска обдиралась. Да. Зал дуже хороше покриття. Такі зали бачила тільки в Європі. В Україні манежі, може бути, але, чесно, хороший зал. Достаточно широкий, просторный, светлый. Сегодня действительно мы видим такой огромный подарок для всей спортивной общественности, для спортсменов. И я очень рад, что сегодня и депутаты, и областная власть помогают и поддерживают развитие спорта, потому что наша главная задача – как можно больше оторвать детей с улицы, от гаджетов, от компьютеров, чтобы они занимались спортом, и была у нас сильная, надежная нация. Ініціаторами ремонту будівлі обласної ДЮСШ виступили депутати обласної ради і Сумська обласна адміністрація. Реконструкція обійшлася у понад 6 мільйонів гривень. Кошти виділялися з Державного фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету. І також були кошти субвенції на соцекономрозвиток. Була в жахливому стані обласна школа, а зараз, ви бачите, просто європейський рівень. Коли запланированное воплощается в жизнь, это вдвойне как бы приятно, потому что вот задумали, сделали, да? Создали условия для спортсменов, создали условия для тренеров. Теперь будем ждать от них результатов. И не одно поколение тут будет виховано спортсменов, которые будут защищать нашу державу. Но действительно, это важливо, дуже важливо подія. І я радий, що долучився невеличкими коштами із соціально-економічного розвитку до реконструкції цього гарного залу. Згідно останнього рейтингу Міністерства молоді та спорту з понад 1000 спортивних шкіл України, Сумська обласна ДЮСШ посіла 13-те місце. На рахунку вихованців перемоги на всеукраїнських і міжнародних стартах. Зараз, після ремонту, атлети отримали додатковий стимул і гідні умови задля продовження славетних традицій спортивної Сумщини. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Загальнонаціональний моніторинг центрів з надання безоплатної вторинної допомоги провела Українська гельсінська спілка з прав людини. За його результатами, рейтинг Сумської області по показникам якості надання послуг не опускався нижче 80%. Тему продовжать наші журналісти. З жовтня по листопад минулого року Українська гельсінська спілка з прав людини здійснювала моніторинг центрів з надання безоплатної вторинної допомоги по всій Україні. Установи інспектували на якість послуг, оглядаючи умови їх діяльності та доступності для людей з обмеженими можливостями. Експериментували і навіть надсилали таємних клієнтів, які оцінювали роботу персоналу. Крім того, перевіряли наявність центру за вказаною адресою на офіційному сайті. Оновлення стендів, графік роботи, місця для паркування, пандуси. На Сумщині спілка проінспектувала відповідні установи в Конотопі, Шостці, Охтирці та Сумах.
В нашій області всі директори вільно надавали мені усю статистику, забезпечували доступ, були в темі, відповідали на усі незручні питання. До речі, я хочу сказати, що деякі візити ми робили зовсім несподівано. Наприклад, в Конотоп ми приїхали у п'ятницю 5:30. Тобто, ви розумієте, робочий стан, який у людей зазвичай, в п'ятницю 5:30. Я хочу сказати, що в центрі всі були, всі працювали, всі посміхалися і доволі нас вдало прийняли. Хочу сказати, що на сьогоднішній момент система безоплатної вторинної правової допомоги відбулася, і це є найбільш вдалий, мабуть, проєкт уряду. В вересні 2016 року ми підписали меморандум про співпрацю, і якраз метою цього меморандуму була співпраця і консолідація зусиль сторін безоплатної правової допомоги і Гельсінської спілки, спрямована на дотримання прав, свобод та законних інтересів внутрішньопереміщених осіб. У Сумах центр з надання вторинної правової допомоги обслуговує майже 13 тисяч жителів. Він займає 15-те місце серед 100 відповідних закладів у всеукраїнському рейтингу. Серед плюсів центру Гельсінська спілка з прав людини відзначила дитячу кімнату, яка дозволяє батькам спокійно вирішувати власні справи. У нас не просто куточок, але у нас, якщо заклопотані батьки з тим, що він хвилюється, пише там чи слухає адвоката, то любий наш працівник, він окремо є наш інтегратор безпосередньо, але любий наш працівник, який вільний у цей час, він підходить до дитинки, показує, що робити. Доступність місцевих центрів для людей з інвалідністю, кажуть представники спілки, головний критерій оцінювання під час загальнонаціонального моніторингу. Навіть той, як ви кажете, пандус, ми передбачили, оскільки нам може трошки більше повезло, чи той частині, що із самого початку створення нашого центру було зрозуміло, що там необхідно ремонт. Коли почали ремонтувати, то побачили, що перепад між полом і порогом і підлогою десь близько 30 сантиметрів. Зробили повністю уклон внутрі приміщення і широкі двері поставили. Таким чином кожна людина з інвалідністю може спокійно заїхати, зайти без будь-яких додаткових перешкод. В цілому іспит з перевірки Сумщина склала добре. Серед загальних рекомендацій – забезпечити зворотній зв'язок з перенаправленими клієнтами, посилити співпрацю з органами місцевої влади та ЗМІ, проводити різноманітні заходи, спрямовані на підвищення рівня правової освіти населення. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Долучатися до детального планування території закликають сумчан в мерії. Громадські слухання стосуються забудови двох частин міста. Деталі розповіли в управлінні архітектури. Також там презентували геопортал містобудівного кадастру, який розпочинає роботу у тестовому режимі. У Сумах розпочато процедуру громадських слухань проєктів детального планування двох територій. Перша – це район вулиць Михайла Кошія та Миколи Данька, друга – Нахімова. В одній частині міста передбачається індивідуальна житлова забудова, в іншій – багатоповерхова. По вулиці Кошія і Миколи Данька це 54,6 гектар. Передбачається, що чисельність населення буде більше тисячі, це десь близько 300 земельних ділянок. По вулиці Нахімова це 43 гектара, із них під житловою забудовою буде 25 гектар, багатоквартирна житлова забудова 17 гектар, 5,5 гектар зблокована малоповерхова забудова і садибна житлова забудова до 3 гектар. Проектами, зазначають в управлінні архітектури, передбачається соціальна інфраструктура. Подавати свої пропозиції і зауваження сумчани можуть до 19 лютого. Пріоритет буде надаватися пропозиціям від тих, хто мешкає або веде господарську діяльність у прилеглих районах. Крім того, в тестовому режимі розпочинає свою роботу муніципальна геоінформаційна система «Містобудівний кадастр міста Суми». На сьогодні ми презентуємо перший сервіс – це містобудівна документація, яка чинна на цей час, а також декілька частин містобудівної документації, яка необхідна для того, щоб зорієнтуватися в умовах забудови конкретних земельних ділянок, наявності чи відсутності конкретних землекористувачів на цих територіях. Інформація, яку міститиме система, буде значно розширена. Це підоснова, на яку можна накладувати слоїв дуже багато.
які для життєдіяльності міста вони необхідні. Це і виборчі округи, це і очищення території. Ну, можна дуже багато перераховувати. Роботи над проектом розпочалися ще у 2012 році, але припинилися під час реорганізації департаменту земельних відносин та містобудування. За словами Андрія Кривцова, багато напрацювань було втрачено, тому частину робіт довелося виконувати повторно. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Базову карту. 63 слухачі міської академії поліції отримали сертифікати про завершення навчання та склали присягу на вірність українському народові. Що підштовхує юнаків та дівчат ставати правоохоронцями та як до цього ставляться їхні родини, дізнавалися наші кореспонденти. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Аби скласти присягу поліцейського, 63 слухачі міського центру первинної професійної підготовки «Академія поліції» 4 місяці вивчали фахові та загальні предмети і підвищували рівень фізичної підготовки. Стати копом, говорить Олена Тютюнник, її надихнув приклад чоловіка. Він служить в поліції з 2015-го. Він дійсно викладається на всі 100, а інколи більше процентів, і намагається робити чесно і робити сумлінно те, що він зобов'язаний, а інколи навіть більше. Тому я йому вдячна за це, як громадянин, не тільки як дружина. Хоча як дружина, я інколи, звичайно, мені це не подобається. Спочатку була проти служби у поліції і кохана Ігоря Шептулі. Мама віднеслась з розумінням, дівчина до сих пор якби висловлює побоювання, оскільки у нас в Україні йде війна, вона боїться, що нас відправлять у відрядження і що можуть убити. Це в неї був такий, скажімо, перший шок. Зараз вона більш спокійна, вона вже готова до того, що я не приходжу додому подовго. 24-річний патрульний за освітою – вчитель історії та початкових класів. Нову професію вирішив освоїти, бо прагне змін в країні. Я розумію, що всю країну ми зразу не змінимо. Хоча б можна наше місто змінити. Просто дивишся, коли люди йдуть і кидають сміття банально. Смітник за 10 метрів, він кидає його зараз. Мені якось не то, що плакати хочеться, але мені обідно. Тому що ми якби люди своєї країни, ми тут живемо, а потім якби самі жалімося на те, що влада нічого не робить. Але ж ми самі провоцюємо, смітимо тут. Склали присягу 63 патрульних. Не менше третини з них – дівчата. Поповнення в лавах копів пов'язують із розширенням повноважень. Тепер представники патрульної поліції обслуговуватимуть дороги державного значення по всій області. Сьогодні закінчило навчання 63 поліцейських, які будуть проходити подальшу службу на теренах нашої області. Не тільки вже міста Суми, а вже й на теренах області всієї. Термін навчання їх був 4 місяці. За цей час їх навчали тут спеціальні підготовки, знанням нормативної бази. І на даний час, я думаю, що вони отримали достатній рівень для того, щоб служити, захищати, допомагати людям, що є основним завданням поліції. Привітати охоронців порядку прийшли рідні та друзі. Найбільше хвилюються мами. Лячно, мені й досі лячно, але підтримали. У нас родина військових, так що це такий крок, я б сказала, дуже хотілося йому. Першу хвилю він пішов, трохи не вдалося. Другу хвилю пройшов усі тести, випробування. І тепер будемо надіятись на те, що хлопець буде захищати закони нашої держави. Вручити сертифікати та привітати юнаків і дівчат приїхав голова обласної адміністрації. Реформа поліції, яка покликана підсилити роль правоохоронних органів в утвердженні правопорядку в країні, підсилити довіру населення до держави в цілому і до національної поліції, зокрема. Вона відбувається завдяки вам, завдяки тому, що знайшлись молоді люди, які повірили в себе, повірили в державу, повірили в український народ і пішли йому служити. Бажаю вам успіхів на цьому нелегкому шляху. Бажаю, щоб ви
мужньо виконували свій службовий обов'язок, дотримувалися присяги, яку ви щойно склали, і були віддані ідеї українському народу і українській державі. Керівник обласного управління Національної поліції радіє значному поповненню в лавах патрульних. Успіх реформи та безпека громадян залежить від кожного правоохоронця, запевняє Микола Лушпієнко. Тому для якісної професійної підготовки приклали максимум зусиль. Це серйозна гвардія, прийде працювати. Ну, поки що, звичайно, практичних навиків нема, але теоретичні навики, враховуючи ті оцінки, які вони отримали, і відповідно є до них, скажімо так, позитив дуже великий, тому що на фоні інших від таких аналогічних закладів, в нас, ви знаєте, що цей заклад від університету, Харківського університету, вони проводили перевірки, виїжджали комісії, перевіряли, то вони дали достойну оцінку, поставили непогану оцінку, п'ятірку за результатами цієї перевірки. Новоспечені патрульні обіцяють виправдати довіру та гідно нести службу, до якої стануть вже найближчими днями. Сьогодні ж проведуть час із рідними. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Щепкінці готуються до прем'єри. 20 січня у суботу виставу «Відключені» за мотивами п'єси Моріса Панича «Спостерігач» покажуть у форматі «Віч-навіч», як передбачає мала сцена. Саме так глядача спробують включити в проблематику вистави, яка, до речі, рекомендована для перегляду лише тим, хто старше 16. Доброго вечора, шановні глядачі! Ми дуже раді вітати вас у цій затишній залі. Сьогодні ми долучимо вас до нашої гри. А тому я дуже прошу вас відключити свої мобільні телефони. Комедійна гра за мотивами п'єси Моріса Панича «Спостерігач». П'єса «Спостерігач» написана у 95-му році в Канаді. За 23 роки завоювала увагу глядача в усьому світі. Це твір про те, як життя іноді обманює нас, роздуми про наші мрії та природну самотність. Мы считаем, что актуально это будет всегда. Почему? Потому что в пьесе говорится о том, нужны ли мы друг другу, о том, человек рождается один, умирает один, о состоянии одиночества. Наш месседж к зрителю, насколько все мы включены в нашу жизнь, сегодняшнюю жизнь. Вот говоря об актуальности, когда все мы ежедневно живем, не просто проводим 15 минут, а живем, можно сказать, в гаджетах, в интернете, в сети. Мы живем где-то в виртуальном мире, и мы не замечаем того, что вокруг нас. Сюжет доволі простий. Племінник приїжджає доглядати помираючу тітку заради квартири. У процесі вистави з'ясовується, що він не просто банківський клерк, а дуже складна особистість. Вопрос, каким зритель его будет воспринимать, а не то, каким я его буду показывать. Сложный, интересный персонаж. Ну, у нас есть хорошая возможность проверить, насколько это будет интересно и насколько эта тема зайдет здесь, в этом городе, и вообще, насколько люди готовы говорить на эти темы. Ідея постановки всесвітньо відомої п'єси належить двом молодим акторам у форматі жартівливої гри «Віч-навіч», який дозволяє мала сцена. Щепкінці намагаються включити пасивного глядача у сучасну драматургію. Мы пытаемся внедрять какие-то элементы современного искусства, театрального конкретно, для того, чтобы это было интересно не только зрителям, не только людям, которые пришли посмотреть на спектакль, но и нам, конечно, самим в этом работать. И безумно много текста, очень много мизансцен, много реквизита мелкого, и это, ну, это очень сложно. Комедійна гра на одну дію – лише одна година, що спливає дуже швидко завдяки сценічному монтажу, метафоричному реквізиту та живій атмосфері. Про що вистава? Ну, ви знаєте, про життя. Про життя. Про життя цікаве, про життя неочікуване, як ми інколи помиляємось, інколи жалкуємо, що помиляємось, інколи від цього, можливо, треба радіти. Головне, щоб ми були не відключені від цього життя. Ми віримо в те, що сцена мала, але успіх має бути великий на цій сцені. До Дня театру, який відзначає 27 березня, щепкінці презентують ще одну виставу на малій сцені за п'єсою Славомира Мрожика «Танго». Поки ж запрошують сумчан включитися у прем'єру. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.